Запросили ми вас сьогодні для того, щоб обговорити питання, що стосується реалізації закону про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку. Цей закон набрав чинності і практично з 1 липня цього року права управління будинками багатоквартирними передаються мешканцям. Якщо на сьогоднішній день управління житлово-комунального господарства за здійснення послуг щодо утримання будинків нараховує мешканцям по 98 копійок за квадратний метр, то з 1 липня ця плата не повинна нараховуватись як експлуатаційні витрати, і відповідно управління житлово-комунального господарства послуги ці надавати у тій формі, в якій вона зараз є, не буде. Згідно закону, функції управління будинком передаються мешканцям багатоквартирного будинку. Через які форми? В законі визначено дві форми управління. Перша форма – створення товариств співвласників багатоквартирних будинків. І друга форма управління – укладання договору з управителем. Перша форма управління – створення ОСББ. Це управління будинком, мешканцями будинку через обраний актив у виді голови ОСББ, правління ОСББ, казначея чи бухгалтера, як його вже назве, через затверджений і зареєстрований в установленому порядку статут. Друга форма управління – це є договір з управителем. Управитель – то є юридична або фізична особа, підприємець, чи приватна структура, чи комунальна структура, яка по договору надає послуги. Ясно, що управитель, чи то буде юридична чи фізична особа, не буде собі працювати в нуль, буде ставити за мету отримання прибутку. Тому від мешканців залежить, яку форму вибирають мешканці. Вибори здійснюються шляхом голосування мешканців за вибір форми управління. Треба, або чоловік якусь бухгалтерську освіту мав. Я кажу за... Нам от мені теж так кажеться, але тут як раніше не платили, маємо ми року і дотепер. Та не будуть і так платити, але не будуть... Платили, смотри, які розбиті двері, все, все. Та я вже кілька разів ганяю, та тут, якщо кричати на дітей, чи матерів чую, та мої діти не винуваті. Так, на то є людина, якась в тому розуміє, та треба це файно зібрати, поговорити, так ось це може і знайти. А як думаєте, треба вам ОСББ чи управителя? ОСББ, думаю. А чому? Та якось то, думаю, має вигідно, якщо там людина буде своя. Є 40 дітей і 40 батьків. Я була до депутата і збирала, наприклад, на площадку. Казали, буде все, матеріали, дерево, желізо, лише батьки десь збирали. Де батьки були? Ні одного. Були збори, 8 квартир було. 8 квартир. Не зробили ні площадку, нічого. Я дуже хотіла, аби порядок був, але... Партизанів у нас дуже багато тут, бігають, як засолені. Коротше, є проблем тут досить. Кожен має свій ОСББ і кожен собі рішає свої питання. Ну так я завжди кажу, чи ми беремо три будинки на одно то ОСББ, це беремо, там буде ОСББ, там та й тут. Правильно, правильно, то лише так.